тема, яка, ну, можливо, минулий раз трошки змазала історію з однієї сторони. З іншої сторони, це тема, якою зараз мені доводиться займатися, будемо так казати, професійно. Битва за Дніпро. Літо 1943, весна 1944 року. От саме в таких умовних хронічних рамках я її зазначив для сьогоднішньої розмови. Що цікаво? Цікаво те, що подія привернула, військова кампанія привернула мою увагу з огляду на те, що радянська історична наука, радянська мілітаристика розглядала битву за Дніпро виключно як закінчення корінного перелому в війні. Разом із тим, підібраний величезний масив матеріалу, який дозволяє поставити під сумнів це твердження і, відповідно, це дозволяє провести ревізію у поглядах на проблему з однієї сторони, виключно на битву за Дніпро, з іншої сторони поглянути на цю проблему більш масштабно, глобально і поставити відповідь на питання. То, можливо, корінний перелом відбувся на Дніпрі, то, можливо, битва за Дніпро мала не тільки значення для Східного фронту, де протистояли робітничо-селянська Червона армія і Вермахт, можливо, вона мала більш глобальні наслідки, якщо розглядати, скажімо, здобутки радянської армії в ході оцієї битви, які в тому числі впливали і на деякі міжнародні процеси. Я зараз говорю про Тегеранську конференцію, яка відбулася в грудні 1943 року. Але спочатку короткий екскурс в радянську історіографію проблеми. Радянська історіографія кілька разів намагалася визначати хронологічні межі битви за Дніпро. Якщо початкова дата 24 серпня фактично була непорушною і прив'язувалася вона до наступу Червоної армії після звільнення Харкова, то кінцева дата вона була доволі розмита. І я так думаю, що це була дата для дискусії, для істориків, для учасників подій, для тих, хто наважився написати мемуари. І, до речі, мемуари серед командувачів арміями і фронтами написали одиниці, якщо ми беремо зріз по п'яти фронтах. Центральний, який з 20 жовтня став білоруським, Воронезький, який став першим українським, Степовий, який став другим українським, Південно-Західний, третій український і Південний фронт, який став четвертим українським фронтом. Так от, небагато хто наважився написати спогади, ну і відповідно, те, що ми могли отримати від першої особи, разом із тим засекречені документи поставили питання про те, що самими подіями в межах військової кампанії навіть на хронологічному рівні можна було маніпулювати. Що я маю на увазі? Перше велике дослідження. Безумовно, можна говорити, що це велике дослідження, бо це понад 40 сторінок з'явилося в 1944 році. Це фактично те, що було зроблено по гарячих слідах. Зробив його ніхто інший, генерал-майор Ісаєв Федір Михайлович. Будь ласка, на пропонованому слайді оцей чоловік. Яка його біографія? Як і більшість з тих, хто служив в Червоній армії в радянський час і хто дослужився до таких високих звань, він почав свою кар'єру в 1918 році. На момент початку німецько-радянської війни він був начальником оперативного відділу 18-ї армії Південного фронту. На початку 1942 року отримав поранення і після того більше в діючих частинах не служив. Він служив в Генеральному штабі, він служив в Академії імені Ворошилова, працював на кафедрі тактики. Ну, як на мене, очевидно, це та людина, яка розбиралася в тому, що вона пише. По гарячих слідах він написав оцю брошуру, яка опублікована в 1944 році, була двічі. Один раз влітку і інший раз восени. Тобто, я так думаю, що вона мала якийсь попит. Так от, Федір Ісаєв датував битву в межах кінцеву дату, в межах лютого 1944 року, вважаючи її кінцевим етапом протистояння на Миронівсько-Зеленогородському виступі або те, що більше відомо як
Корсунь-Шевченківська операція або Корсунь-Шевченківська битва. Навіть вживається подібна термінологія до подій кінця січня, середини лютого 1944 року в районі Корсунь-Шевченківського. Як на мене, не безпідставно, ну і відповідно, це виявлений цей факт якраз заставляє задуматися над тим, що ж і кінцевою датою. Інший радянський дослідник Уткін Григорій Максимович, 1907 року народження, доволі цікава постать. На початок війни він вже мав науковий ступінь кандидата наук, і не просто, а історичних наук. Він служив навіть на посаді декана одного із інститутів соціального виховання на території радянської Росії. І в 1941 році в липні був мобілізований. Ну, відповідно, такі люди, як правило, служили в оперативних відділах. Вони, як правило, з 42-го року займалися підготовкою журналів бойових дій. І я думаю, що оці навики, цепка російською мовою, пам'ять, десь потім скерувала його у цю проблему. В 1967 році за його авторства була опублікована велика робота, яка називалася «Штурм Восточного вала». Вона відома дослідникам, вона є в тому числі і в нашій обласній бібліотеці. Так от, Уткін Григорій Максимович датував кінцевий період битви 31 грудня 1943 року. Ну і відповідно, 31 грудня дотримувалися одні історики, інші історики оцього 31 грудня не дотримувалися. І на сьогоднішній день ми маємо як мінімум отаких три підходи. Значить, що це кінцева дата 24 грудня, те, що прийнято на сьогоднішній день, і те, що відображено в тому числі і в енциклопедичних виданнях, в тому числі і в енциклопедії історії України, новітній, оця, що почала виходити на початку 2000-х років. Але для мене, чесно кажучи, не зрозуміла оця дата 24 грудня. Що такого відбулося 24 грудня, що дало історикам можливість обрізати, ну, скажімо, тиждень за підходами Григорія Уткіна, або майже 2 місяці за підходами Федора Ісаєва. З огляду на це у мене виникло питання. А чи не замала битва за Дніпро? А можливо, її потрібно розглядати по-іншому? А можливо, має бути якась концептуальна річ, яка буде об'єднувати події на Дніпрі, на Дніпровському вододілі? І не тільки в 1943 році, в другій половині, коли Червона армія рухалася від Харкова до Дніпра, форсувала Дніпро, захоплювала плацдарми, а можливо, і те, що відбувалося після захоплення плацдармів, те, що відбувалося навіть на початку 1944 року. Шляхом логічних спостережень, а також шляхом аналізу не всіх, але вже значної частини журналів бойових дій, які на сьогоднішній день доступні, я дійшов висновку, що битву в хронічних межах варто переглянути, її варто розширити. Ну і моє уявлення, що це закінчення битви середина березня 1944 року. Тобто, якщо бути точнішим, це може бути 18 березня, коли Червона армія в понизі Дніпра вийшла до гирла річки Південний Буг. Ну, про все по порядку. Ми повертаємося до радянського уявлення. Так от, битва за Дніпро в історії війни, за даними радянської мілітаристики, виглядає наступним чином. Не буду повторюватися з датами. Лише зазначу, що в межах радянської хронології, яку прийняла пострадянська історична наука, я тут говорю і про те, чим займаються російські військові історики, і те, чи поділяють їхні думки українські військові історики, виглядає отак. Значить, Чернігівсько-Прип'ятська наступальна операція, Полтавсько-Кременчуцька наступальна операція і Сумсько-Прилуцька наступальна операція. Якщо ви звернули увагу, то це
Всі три операції визначаються в межах 26 серпня, 30 вересня 1943 року. Дехто й далі йде, ширше розглядає оцей розподіл і схильний об'єднувати їх у Чернігівсько-Полтавську стратегічну наступальну операцію, складовими яких є ті три операції, про які я сказав. Далі. Київська наступальна операція 3-13 листопада 43-го року. Київська оборонна операція 13 листопада 22 грудня. Це якраз контрнаступ Манштейна на Київ. І тут ще має бути, оборонна операція є. Значить, далі, Донбаська наступальна операція. В радянський час не всі історики подій на Донбасі включали в битву за Дніпро. Мелітопольська наступальна операція, Запорізька наступальна операція, П'ятихатська наступальна операція, Дніпропетровська наступальна операція і Знам'янська наступальна операція. На території вже будемо говорити нашого краю, на території нашої області. Якщо ви звернете увагу на відповідні датування у межах хронічних рамок 24 серпня, 24 грудня, то ви, очевидно, звернули увагу на те, що жодна з названих операцій не дотягує до 24 грудня, навіть Знам'янська. Знам'янську датує 23 грудня. Якщо ж попрацювати з журналами бойових дій, взагалі немає таких згадок. Ну, скажімо, що розроблялася і втілювалася в життя Полтавсько-Кременчуцька наступальна операція. Далі. Ви не знайдете у журналах бойових дій, для прикладу, П'ятихатську наступальну операцію. Ви не знайдете Знам'янську наступальну операцію, Дніпропетровську наступальну операцію і так далі. Знову ж таки, це заставляє замислитися над тим, що запропоновано, в тому числі фактично в сучасній військовій мілітаристиці, а також поставити питання, як події на відповідних ділянках фронту, де пізніше окреслилися оціго наступальні операції, розглядалися тоді. В другій половині 1943 року. Це виглядає доволі цікаво, якщо ми проаналізуємо дані, які фактично публікувалися щодня в періодичній пресі союзного значення. Газета «Правда», газета «Звістя», газета «Красна Звізда». Значить, я зараз маю на увазі повідомлення російською мовою «Совінформбюро», ну, російської радянської інформаційного бюро. Значить, яким чином відповідний напрямок відображався от в цих повідомленнях. Так от дійсно є Чернігівський напрямок, є Полтавський напрямок, є Донецький напрямок, але навіть за результатами отриманих здобутків на фронтах, в тих невеличких нарисах, які публікувалися в газеті «Червона зірка», от немає якраз спогадів про те, що от так чітко проведена або там запланована і проведена така-то операція. Знову ж таки, це питання. От Знам'янського напрямку, для прикладу, взагалі ніколи не фігурувало в повідомленнях Радінформбюро. Події, починаючи від форсування Дніпра і захоплення плацдарму в районі Деріївка, Бородаївка, Мішурин-Рік, Бородаївка, взагалі виглядає як наступ на південний схід, на південний захід та на південь від Кременчука. От саме так воно і позначається в цих повідомленнях. Далі. Події в районі Олександрії, події в районі Знам'янки, події в районі П'ятихаток, вони теж визначаються як дії на південно-західному, там, південному напрямках від Кременчука. Тобто, знову ж таки, у мене питання, чому у повідомленнях Радянського інформаційного бюро не фігурують подібні речі? Події в районі Знам'янки прив'язуються до подій, значить, південно-західний напрямок від Кременчука. 9 грудня було деокуповано Знам'янку. І, до речі, в повідомленнях Радінформбюро ніколи не писали «звільнили». В повідомленнях Радінформбюро писали «зайняли». Російською мовою «зайняли» такий-то город, «зайняли» такі-то населені пункти. Так от, 9 грудня – це ще напрямок на південь чи на південний захід від Кременчука. 10 грудня з'являється Кіровоградський напрямок. У мене
Це викликало ще одне питання. Достовірний факт, який не тільки зустрічається в журналах бойових дій, а який фіксується навіть в післявоєнних дослідженнях. Зараз я маю на увазі штурм Восточного вала Григорія Уткіна, де він чітко пише, що 23 жовтня 1943 року Червона армія зачепилася за околиці Кривого Рогу і вийшла на підступи до Митрофанівки. Митрофанівка – це село в колишньому Новгородківському районі, поряд з якою знаходиться, ну, фактично в рівно віддаленій відстані від нього залізнична станція Шарівка і залізнична станція Медрева. І перша, і друга були доволі знаковими для, ну, як зараз ми говоримо, військової інфраструктури. Бій в районі Шарівки, значить, і оцей рейд окремої бригади 5-ї гвардійської армії, він взагалі ніде ніякій літературі не відзначався, про нього навіть волімо згадувати сам Ротмістров, колишній командуючий 5-ї гвардійської танкової армії. Так от, Митрофанівка – це за 30 кілометрів від Кирвограда. Вибачайте, говорю тими назвами, якими варто говорити в межах 44-го року. 30 кілометрів від Кирвограда, але кіровоградського напрямку немає. Ні в жовтні, ні в листопаді він з'являється тільки 10 грудня 1943 року. Значить, це, знову ж таки, доволі цікавий факт, який заставляє задуматися. Наступне. Як же в цілому виглядає, значить, якщо не говорити про ці операції, значною мірою, які є підтасовані вже після воєнний час під події, які відбулися на Східному фронті в означений час, як же виступає, чи як же виглядає в принципі оця ситуація на фронті? Як на мене, потрібно говорити про Чернігівський напрямок, або там Київсько-Чернігівський напрямок, потрібно говорити про Полтавсько-Кременчуцький напрямок, потрібно говорити там про Донецький або там Донецько-Маріупольський чи Донецько-Мелітопольський напрямок. І це все дії, які були заточені для того, щоб Червона армія вийшла до Дніпра. Далі, якщо ви подивитеся на оце датування, жодна із операцій нічого не говорить нам, хоча б за своїм смисловим навантаженням, про те, а в межах якої операції відбувалося форсування Дніпра. Перші бойові частини, які вийшли до Дніпра, вийшли до нього 22 вересня 1943 року. І остаточно подолати Дніпру, якщо ми будемо говорити в новій хронології, вдалося аж 13 вересня 1944 року, після того, як було зайнято місто Херсон. Ну, відповідно, це досить довго. І це ми говоримо тільки про ту частину Дніпра, яка протікає в межах тодішньої УРСР, теперішньої незалежної держави України. Тобто, від кордону з Білорусі і до гирла Дніпра. Якщо ж розглядати навіть в радянському варіанті трактування події, знову ж таки, за оцими операціями ми не бачимо операції окремої, яка б стосувалася форсування Дніпра. Як на мене, форсування самого Дніпра – це не просто кульмінація всіх подій в битві за Дніпро, це один із найважчих його етапів. І в такому випадку нам доведеться радянський підхід, який фактично визначався звільненням Лівобережної України і захопленням плацдармів на правому березі Дніпра і перетворення їх у плацдарми стратегічного значення, доведеться переглянути. Як мінімум, має з'явитися ще один етап, який би називається форсування Дніпра. І от потрібно вже далі розбиратися із форсуванням Дніпра, дати відповіді на питання, чи був Букринський чи Лютіський плацдарм якийсь із них відволікаючий. Ми маємо на сьогоднішній день, ще й досі в уявленні деяких військових істориків, поняття, що в боях за Київ було два основних плацдарма – Букринський на південь від Києва і Лютіський на північ від Києва, один із яких виконував роль відволікаючого. Журнали бойових дій абсолютно нічого не говорять про можливість використання, скажімо, Букринського плацдарму як відволікаючого. Букринський плацдарм захоплений один із перших частинами 38-ї армії, і з нього наступ на Київ розпочати або реалізувати не вдалося.
І відповідно деяка техніка сконцентрована, та ж сама 3-я гвардійська танкова армія сконцентрована на Буківському плацдармі, мала у спішеному варіанті переправитися знову на лівий берег, зробити величезний перехід, обійти Київ і висадитися на Лютівському плацдармі. Що на сьогоднішній день вважається, ну, до сих пір вершиною військового мистецтва Червоної армії. Я думаю, що потрібно подумати над цим формулюванням, тому що дійсно проявлені доволі цікаві підходи для того, щоб це реалізувати, і перекинути цілу танкову армію, це не коробка сірників, перекинути її на північ і знову ж таки непомічено переправитися на Лютівський плацдарм і з Лютівського плацдарму вже вдарити на Київ. Значить, оце виникає питання. Далі, скільки всього було захоплено плацдарму? Якщо ми візьмемо енциклопедичні довідки, то довідки говорять наступні речі, що в період виходу до Дніпра, значить, військ таких-то фронтів було захоплено 22-24 плацдарми. Ну і далі їх означають, що такий-то плацдарм, в смузі наступу такої-то армії, такий-то плацдарм і так далі. Але оці 24 плацдарми, це буде всього-навсього від Лоєва до Запоріжжя. А нижче є назви таких плацдармів, що ніхто ніколи їх і не згадував, і не згадує на сьогоднішній день. Це знову ж таки порушує питання про те, що потрібно підійти досить серйозно до цієї проблеми і визначити форсування Дніпра як окрему операцію, якщо це можна так назвати, в межах всієї оцієї величезної битви за Дніпро. Якщо ми говоримо про ці речі, то ми маємо запропонувати нове бачення події, нове бачення військової кампанії. От, на моє сьогоднішнє, я не кажу, що вже вічне, а сьогоднішнє переконання, її потрібно розглядати в межах 12 серпня 1943-го, 18 березня 1944 року. Тобто, якщо ви помітили, я украдаю 12 днів або майже 2 тижні, значить, і сюди включаються події, пов'язані із боями в районі Харкова. Чому саме так? Ну, по-перше, 12 серпня, нібито, командування Центрального фронту, значить, Центральним фронтом командував Костянтин Рокоссовський, отримало директиву Ставки Верховного Головнокомандування про те, що вони мають розробити наступальну операцію в напрямку Чернігова і Прип'яті. Тобто це одна із зацепок. Ще йдуть бої, ну, тими радянськими категоріями на Курському виступі, але Рокоссовський вже має розробляти цю операцію. Це перший момент. І другий момент, і він стосується подій, які відбувалися на південь від Луганська. Тобто я зараз маю на увазі наступ на Донбасі, прорив так званого Мігусфронту. Значить, ну і відповідно вихід в Приазов'я, вихід на річку Молочна, значить, яка є одною із складових того східного валу або восточного валу. Значить, тому саме 12 серпня. І 18 березня я вже дотично сказав, чому саме 18 березня, це повне подолання Дніпра. І відповідно всередині березня ми вже маємо суцільну лінію радянської оборони на правому березі Дніпра, починаючи, ну, вже тепер від гірла Південного Буму, якщо ми йдемо з півдня на північ, і піднімаючися туди вище до адміністративного кордону з тодішньою радянською Білорусі. В такому випадку нові хронічні рамки обумовлюють нове бачення в межах того, як потрібно розглядати Житомирсько-Бердичівську наступальну операцію. Ви бачите її хронічні межі 24 грудня, 14 січня, Кіровоградську наступальну операцію, Корсунь-Шевченківську, Нікопольсько-Криворізьку, ну і Березневато-Снігурівську наступальну операцію, яка із них проведена останньою, 6-18 березня 1944 року. За старими радянськими уявленнями, скажімо, Корсунь-Шевченківська наступальна операція взагалі розглядалася як один із сталінських ударів в межах 1944 року. Значить, за новішим уявленням ми маємо сказати наступне, що 24 грудня 43-го року почався
контрнаступ під Києвом. Закінчується оця півторамісячна оборона Києва. І радянські війська 31 грудня повторно звільняють Житомир. Тобто Житомир був звільнений ще тоді, в листопаді 1944 року, 12 листопада, 19 листопада його довелося здати. Фронт значно був відкинутий від Києва. Значить, і у цей же час деякими успіхами, от якщо ми в межах 24 грудня, 14 січня розглядаємо події в напрямку Житомира і Бердичева, то в цей же час в межах кінця грудня, середини січня 1944 року деякі наступальні дії, значить, дозволяють Коніву звільнити місто Кіровоград. І тепер, якщо ми добре собі уявляємо карту, що ми бачимо? Ми бачимо на півночі виступ, такий балкон, і ми бачимо в середній течії Дніпра, аж в Україні, знову ж такий балкон, десь аж в районі за Кіровоградом. Кіровоградська наступальна операція як така, ну, не планувалася. Кіровоградська наступальна операція, значить, і зараз є ряд істориків, які намагаються говорити про більш ширші дії двох фронтів, першої і другої українських, мала замкнути кільце десь там в районі Христинівки, і це мали зробити війська першої і другої українських фронтів. Значить, Кіровоградська наступальна операція, яка закінчилася, знову ж таки, чи то 16 січня, чи то 17 січня, є різні підходи, не дала можливості закріпитися чи зустрітися двом фронтам, значить, в районі Христинівки і утворити величезний котел, який би потрапила значна частина німецьких, в тому числі мотомеханізованих частин, які тримали оцей його Миронівсько-Звенигородський виступ, або його ще називають Канівський виступ, або його ще називають там Корсунь-Шевченківський виступ. Ну, тобто це ота частина, яку ми знаємо як Корсунь-Шевченківська битва. Ну і відповідно, тепер ми маємо говорити і про Корсунь-Шевченківську битву, що це дало. Це дало можливість київський, великий київський стратегічний плацдарм і Кременчуцький, поки що ми будемо називати його так, і Кременчуцький, знову ж таки, великий стратегічний плацдарм об'єднати в один великий єдиний, і це вже лінія фронту доволі солідна на правому березі Дніпра. В подібному сенсі мають розглядатися і Нікопольсько-Криворізька наступальна операція або події в районі Нікополя. От в районі Нікополя Вермахту навіть на початку січня 1944 року удавалося утримати так званий Нікопольський плацдарм на лівому березі Дніпра. Чому вони за нього так трималися? Вони трималися за ці два виступи, значить, за Миронівсько-Звенигородський і Нікопольсько-Криворізький. Задумка Манштейна була така, що якщо ми сконцентруємо сили, ми в цих місцях ще фактично південніше тримаємося за Дніпро, а тут нам тільки одять Черкаси, ми спихнемо усі частини другого там, частини третього українських фронтів, відновимо лінію по Дніпру, ну і знову ж таки буде підстава говорити про відновлення лінії фронту по Дніпру, про відновлення східного валу, про нав'язування умов військової кампанії, яка буде відбуватися вже, ну, чи то пізньої осені, чи то взимку, чи то навесні 1944 року. Плацдарм в районі Нікополя, який утримувався Вермахт, був ліквідований. Значить, і впродовж 30 січня, 29 лютого 1944 року оцей виступ знову ж таки був зрізаний. Радянські війська вийшли з Нігульця і в деяких місцях навіть його форсували. І тепер, якщо ми говоримо про суцільну лінію фронту, то вона спускається на південь іще більше. І залишаються у нас події, значить, Березнєвато-Снігурівська наступальна операція або операція в напрямку Миколаєва, або на Миколаївському напрямку. 28 лютого 1944 року Ставка Верховного командування Генштаб направили Родіону Яковичу Маляновському, командуючи третім українським фронтом, директив про те, що давайте організуйте наступ на цьому південному напрямку, в напрямку Миколаєва з метою виходу до Південного Бугу.
Операція була реалізована в межах 6-18 березня. В межах 6-18 березня було остаточно подолано Дніпро. 13 березня було визволено Херсон. Значить, що нам дало підстави для створення Херсонської області в 1944 році. Ну і 18 березня вийти до Поніздя Південного Бугу. Фактично утворити на правому березі суцільну лінію радянської оборони. І разом із тим, військам 4-го Українського фронту після подій в районі Нікополя і Кривого Рогу, вони були перенаправлені на Крим і заблоковано до того кримське групування, німецьке вермахту, мало далі вже там розв'язуватися в відповідний спосіб, їхня доля. Ось так виглядає оця ситуація на рівні того, як воно уявлялося і як воно уявляється мені сьогодні. Значить, з огляду на це, у нас події в межах битви за Дніпро, а це буде хід до Дніпра, форсування Дніпра і утворення суцільної лінії на правому, суцільної лінії фронту на правому березі Дніпра, буде охоплювати 220 днів. Це буде більше, ніж Московська битва, це буде більше, ніж Сталінградська битва, і це буде більше, ніж в 4 рази за бої або за битву в районі Курського виступу. Далі. Я думаю, що будуть всі підстави говорити про те, що перелом відбувся от саме на Дніпрі. Тому що жодна армія світу, крім Вермахту, в 41-му році не виконувала завдань таких, як виконувала Червона армія, форсуючи Дніпро. Далі. Звідки взялося оце твердження? Початок корінного перелому під Сталінградом, корінний перелом на Курській дузі, ну і закріплення корінного перелому – це битва за Дніпро. Ось газета «Красна звізда» за 5 листопада 1943 року. От ви бачите там заголовок центральної статті. «Ітоги літньої кампанії Красної армії». Це виступ товариша Сталіна перед депутатами Московської ради трудящих. І він там видав на гора саме оцього тезу про те, що початок корінного перелому Сталінград, корінний перелом Курська дуга, ну і зараз ми успішно закріплюємо корінний перелом на Дніпрі. І далі він наводить доволі цікаві цифри, зокрема, що радянська армія з 5 липня по 5 листопада 1943 року на Східному фронті знищила 14,5 тисяч німецьких танків і 9 тисяч літаків. Ну, для тих, хто трішечки цікавиться історією Збройних сил Німеччини часів Другої світової війни, очевидно, ці цифри є трішечки смішними. Це по-перше. По-друге, я їх перевіряв. І скажу вам чесно, що цифри, за даними Радянського інформаційного бюро і цифри, які озвучив товариш Сталін, не зійшлися. В 400 з чимось одиниць. Ну, відповідно, це зразу ж ставить питання. Звідки Йосип Віссарійович взяв цю цифру? Для того, щоб підбадьорювати, очевидно, депутатів Московської ради трудящих. Він її сказав, ну, я думаю, знаєте, ну, святого, хай буде 14,5 тисяч. Але цікаво не це. Цікаво інше. На другій сторінці оцього випуска «Червоної зірки» публікувалася, ну, будемо так казати, підсумкова умовна карта того, що відбулося з 5 липня по 5 листопада 1943 року. Значить, ну, якщо ви звернете увагу ось на оцю темнішу пляму, це якраз і є те, що вдалося Червоній армії деокупувати, чи зайняти, чи відвоювати в межах літньо-осінньої військової кампанії. І доволі цікаво, отут виглядає оцей виступ. Оце Дніпро. В межах України оце Дніпро. А оцей його виступ – це Кременчуцький плацдарм. Тобто в районі Києва вони лише зачепилися,
В районі Переяслава вони лише зачепилися, в районі Черкас вони лише зачепилися, в районі Запоріжжя Дніпропетровська вони лише зачепилися, а між Новогиюрським і Бородаєвкою вони якраз захопили цей плацдарм оперативного значення. Фактично, ми можемо говорити на сьогоднішній день, що звільнення або деокупація Правобережної України в 1943 році почалася із території Кіровоградської області. І тут ми не помилимося ні в адміністративному ділені 30-х років, ні в адміністративному ділені вже після 1954 року. Почалася із території Кіровоградської області. Так, а тепер те, що я перерахував. Втрати вермахтом танків і літаків на Східному фронті у ході битви за Дніпро в тих хронічних рамках, які я декларую. 12 серпня 43-го року, 18 березня 44-го року, за даними Радянського інформаційного бюро. От по місяцях цифри і всього. Значить, всього із серпня по березень знищено 17454 танки і 9301 літак. Тобто в мене виникає питання. Сталін сказав, що до 5 листопада знищили 9 тисяч літаків, а з 5 листопада до 18 березня всього-навсього 301. Це абсолютно, як на мене, маніпуляційні цифри. Що оті, про які говорив Сталін? Тому що я підрахував кількість підбитих танків тільки військами Воронезького тире Першого українського фронту, це одне й те саме, тільки після 20 жовтня 43-го року. Так от, оцими військами за відповідний період було підбито 9036 танків. 9036 танків. Вони тільки в листопаді в районі Києва відзвітували, що підбили 2500. Ми ж на сьогоднішній день прекрасно розуміємо, що це пропаганда. Це спосіб формувати мислення переможця у тих, хто знаходиться на фронтах. Далі. Мені доводилося слухати лекцію одного російського історика, значить, на прізвище Ісаєв. Я не знаю родичі, вони не нічим не родичі з вже продемонстрованим Федором Ісаєвим. Олексій Валерійович Ісаєв. Багато літератури в 2000-х його авторства зайшло, в тому числі і на український науковий простір. Місцями він пише досить розумні і виважені речі, але те, що він, вибачте на слові, городив на цій лекції, кілька місяців тому виглядає наступним чином. От, для прикладу, з того, що виглядає як перли. Війська 7-ї гвардійської армії генерала Шумілова, вони, до речі, потім ще й Кіровоград звільняли, захопили плацдарм на правому березі Дніпра, без єдиного пострілу. Значить, він називає оці речі і каже, що без єдиного пострілу. Або якщо і були там, то невеличкі перестрілки. Значить, що цікаво, навіть Конєв в своїх спогадах записки командувача фронтом написав таку річ, що війська 7-ї гвардійської армії вийшли до Дніпра раніше за всі інші в складі 2-го українського фронту, якщо скажімо, там 5-та гвардійська і 53-та армія, що боролися за Полтаву, то вони вже були на підступах до Дніпра. Вони першими почали в 20-х числах форсувати Дніпро, вони першими захопили плацдарм, і вже через кілька днів Михайло Степанович Шумілов звертався особисто до Конєва, і Конєв це пише в своїх спогадах, що якщо ви нас не підтримуєте авіацією, ми плацдарм здамо. Нам доведеться переправитися на правий берег, або ж буде існувати 7-й гвардійської армії. Єдине, про що правильно каже Ісаєв, так це цифри, якими доводилося форсувати. От для прикладу, повнокровна, або за штатами, гвардійська дивізія в 43-му році – це 11 тисяч чоловік. Звичайна, не гвардійська – 10 тисяч. Як правило, в цій кампанії і за виход до Дніпра, і за форсування Дніпра, і за захоплення і розширення плацдарму боролися дивізії в складі 3,2 тисяч, тобто 3200 тире 6200 тисяч чоловік.
Тобто це були неповнокровні, це були неповнокровні дивізії. За всіма правилами військової науки, з'єднання, яке втратило 30 і більше відсотків особового складу і матеріальної техніки, вважається як таке, яке потребує негайного поповнення або ж переформування. От такими дивізіями вони воюють на Дніпрі восени 1943 року. Він подібні речі каже про 37-му армію генерала Шумєлова. Вибачте, генерала Шаропіна. Значить, що він каже? Він каже, якщо першому українському фронту або Воронезькому фронту під командуванням Ватутіна пощастило, що йому передали дві танкові армії, і це значно полегшило йому дії в районі Києва, то Конєву пощастило, що йому передали свіженьку армію 37-му під командуванням Шарохіна. Але чомусь при цьому він не згадує той факт, що 69-та армія фактично сталася тільки армійське управління під командуванням генерала Кричинкіна. І її зняли з Дніпра, а на їхнє місце всунули 37-му армію. І 37-ма армія форсувала Дніпро от якраз в районі Дереївки, в районі Мишуриного рогу, і там вона захоплювала плацдарм. І доволі цікаво виглядає взагалі ситуація з цією армією. Найбільша кількість героїв Радянського Союзу на Другому українському фронті от якраз в складі 7-ї гвардійської армії, більше 500 чоловік отримало звання за битву за Дніпро, значить, оце високе радянське звання, отримало саме 7-ї гвардійської армії. 7-ї гвардійської армії з 37-ї армії, там чуть-чуть менше. В сумарній кількості там майже 1000. Так от, у мене зараз виникає цілком логічне питання. А чому Шумілов не написав спогади? А чому Шарохін не написав спогади? А чому командувач 89-ї гвардійської стрілецької дивізії полковник Машляк не написав спогади? І ще багато хто із них спогадів не написав. В 1963 році, під 20-річчя битви за Дніпро і форсування Дніпра, вийшла невеличка стаття в історичному журналі авторства Михайла Миколайовича Шарохіна, де він так, знаєте, обтікаємо, в межах дозволеного радянською цензурою описав все те, що відбувалося на Дніпрі в період його форсування, чи в час його форсування. Далі. Доволі цікаво виглядають в даному випадку спогади тих, кому втрачати було нічого. Ні персональної пенсії, ні ювілейних наград. Я зараз маю на увазі нижчий командний склад, десь там лейтенанти-капітани. Я зараз маю на увазі тих, хто весь у цей час від Курської дороги до Дніпра повз на пузі, потім перепливав його на підручних засобах, а потім сушився, гинув на плацдармах і так далі. Доволі цікаві спогади є капітана Виноградова, доволі цікаві спогади є згадуваного минулий раз Мансура Абдулліна про те, як відбувалося форсування Дніпра. І якщо Мансур Абдулін не писав нічого про те, як відбувалося форсування, скажімо, Дунаю, то капітан Виноградов, що не писав, як відбувалося форсування Дунаю. Абдулін під знаменкою отримав тяжке поранення, на все життя залишився інвалідом. Перебитий сідалищний нерв обумовлював те, що він з 20 років, поки не помер у 2007 році, тягав ногу за собою. А Виноградов пише спочатку про досвід форсування Дніпра, а потім про досвід форсування Дунаю. І висновок у нього один. І там на проклятих подручних средствах. Що таке подручні средства? Це розібрані будинки, це мішки або башпалатки з соломою, це двері, зняті з сарая, з будинку і так далі, це пуста діжка, це рибацькі лодки, ну і так далі. І вони ставлять доволі логічне питання. А чого ж ми це постійно на цих проклятих подручних средствах. Це, в свою чергу, тягнуло великі втрати, які не були виправдані абсолютно нічим. І тепер потрібно поставити питання, а чому ж так? Чому радянська армія зважилася форсувати Дніпро от саме в такий спосіб? Все дуже просто. Ще середина вересня, якщо я не помиляюсь, 12 вересня 1943 року, Сталін дав наказ енергічно переслідувати відступаючого противника, і на його плечах переправиться на правий берег. Що означало на його плечах, хто його знає?
Значить, а оце на його плечах, оце як получилися оці мішки з соломи і все інше. Судячи із спогадів Мансура Абдулліна і судячи із спогадів інших учасників подій, ніхто навіть бійців не питав, вміють вони плавати чи ні. От Мансур Абдуллін детально описує, як вони форсували Дніпро в районі Новогіловіська. Каже, нам сказали до острова, там чуть, мов, відпочинете, а потім там уже геть рукою подати. Так от він пише, до острова 700 метрів, потім остров, потім ще 400. 5 жовтня 1943 року. Шинель, боєкомплект, чоботи. Ну, я думаю, далі може не пояснюю, правда, що це відбувалося. І Мансур Абдуллін пише, що ті, що туди добралися, слава Богу, що вони туди добралися. А далі вони вибивають німців із їхнього окопа, бо, оказується, наша розвідка не вияснила, є на острові німці чи немає. Вибивають їх з саперними лопатками. А далі захоплюють їхню зброю і намагаються все ж таки форсувати Дніпро. Намагаються зачепитися за правий берег. Далі. Ускладнювали події ще й той факт, що правий берег набагато вищий, ніж лівий. І політпрацівник із 375-ї стрілецької дивізії Сергій Хусейнович Іннодінов пише, що там, де їй пощастило переправитися, ми стоїмо на березі, бо отвісний берег таков, що потрібно альпіністське снаряження для того, щоб піднятися наверх. Разом із тим, доволі логічно виникає питання, про яке ми маємо говорити. Це що собі представляв Східний вал? От я на сьогоднішній день знайшов три дати, коли Гітлер віддавав наказ збудувати Східний вал. І жодного посилання на наказ Гітлера. Значить, це, як правило, записано зі слів тих, хто потрапив у полон. І фігурує воно в журналах бойових дій того чи іншого з'єднання, де от вони почули такі речі. Ну, в основній своїй масі сходяться на тому, що це 12-13 вересня 1943 року. Вони б там встигли щось збудувати? Я думаю, що за великим рахунком ні. І Східний вал потрібно розглядати, на мою думку, не як укріплена лінія, німецька укріплена лінія оборони, а як природня перепона, природня перешкода, Дніпровський рубіж і високий правий берег. Ну, відповідно, на високому правому березі добре пристріляні кулеметні точки, артилерійські точки, які без проблем дають працювати по супротивнику, який наступає набагато нижче. Це перший момент. Другий момент, доволі цікаво, виглядає ще й поняття підтримки форсування Дніпра авіацією. І Виноградов, і Абдуллін, і Сергій Косинович Нелінов пишуть, що під час форсування Дніпра в небі ні самольотика. Де самольотики? Хто їх знає? Доводилося раніше читати такі речі, в тому числі і в командуючого фронту. Авіація плохо роботилася зі тим, що було облачно. Ну, якщо взяти і подивитися в тих же самих журналах бойових дій погоду, там і таке записували. Нормально, місцями навіть сонячно, але облачно. Як би там не було, плацдарм був захоплений над потужними людськими ресурсами і над потужними людськими зусиллями. На сьогоднішній день історики, які займаються битвою за Дніпро, які пробують говорити про форсування Дніпра, як правило, в оцінках втрат намагаються бути якомога малослівними і коректними. Значить, від твердження, що кількість втрат не визначається, до розпорушення втрат по різних фронтових операціях. І я, коли по відомих фронтових операціях пораховування речі за формули порахував, прямі плюс непрямі втрати більше 30 тисяч людей за добу. Це величезний ресурс. Відповідно, це порушує ще одне доволі цікаве питання – чорна піхота. Що таке чорна піхота? Чи вона використовувалася? Чи були такі явища на Східному фронті от саме в період битви за Дніпро? І
як реагувати на це явище. От уже згаданий сьогодні Ісаїв, той, який Олексій Валерійович, каже, що він сумнівається в тому, що явище чорна піхота, як таке, було на Східному фронті, от саме в період битви за Дніпро. І далі він починає йорничати і каже, що а чому їм давали тільки пів цеглини? Чому їм давали цілу цеглину? Хто колов цеглу? Як їм її роздавали і так далі? І тепер оце твердження про цеглу, звідки воно йде? Анатолій Дімаров, який є учасником цих подій, в своїх спогадах написав, що з усієї зброї, яка в нього було тільки пів цеглини. Тобто це те, що він, очевидно, ситуативно знайшов на правому березі Дніпра, коли він туди переправився. І коли він отримав поранення, і коли його навіть перевезли в госпіталь, він за ті пів цеглини так вчепився, що його лікар, який оперував, не міг ті пів цеглини в нього з руки забрати. Але ж це не означає, що людей озброювали цеглою. Це по-перше. По-друге, якщо ми подивимося усі при річкові, так казати, села лівого берега і при річкові села правого берега, там є доволі цікава річ. В книзі пам'яті. Призваний у січні, вибачте, у жовтні 1943-го, або там у вересні 1943-го, в кращому випадку загинув у жовтні, якщо в вересні призваний. Якщо в жовтні, то в кращому випадку у листопаді. Доволі часто пишуть, якого безвісті. І все. Навіть наступ кінець грудня, будемо так казати, вже не на Дніпрі, на території вже тепер колишнього Олександрівського району, дозволив мені в одному із сіл району насчитати більше 80 чоловік, тих, які загинули, які були мобілізовані. Один із них, що я його тоді пам'ятаю, був без руки, і він розказував, як він воював. Один день. Каже, нами проложили дорогу в Бешовій балці. І все. І каже, далі я вже став не солдат, бо я став без руки. Тому це явище безумовно було. Але для того, щоб повністю не російською очерняти той режим, потрібно сказати, що він в цьому випадку діяв, як на мене, дворіка. З одної сторони є наказ, по-моєму, листопадовий 1942 року про мобілізацію всього населення на звільнених територіях, які потрібно відправляти в запасні полки, де вони мають навчитися стріляти, повзати по-пластунськи, окапуватися і так далі. А з іншої сторони є свідчення, в тому числі і радянського генералітету, які пишуть про те, що а ми просто-напросто потері перекривали. З такого-то села призвали, мінне поле розмінірували, і все, свої осталися, на поле можна заходити, загинули не всі. Потерів серед бойців дивізії незначительні. А такі речі є. Мені в одному із сіл Світловодського району, вже теперішнього, розказували історію, яку приписують відомому в радянській історичній науці полководцю Олександру Іллічу Радімцеву. Коли він направив на плацдарм мед інструкторами дівчат із щойно звільненого села, мотивуючи це тим, що толкові і досвідчені санінструктори, з якими він іде з Сталінграда, йому ще знадобляться далі. Тобто там мали витягувати поранені ті, хто взагалі ніякої уяви не мали про це. От у такого місцями правда, оцього форсування і використання чорної піхоти. На сьогоднішній день фактично вже укорінилось поняття чорна піхота. На сьогоднішній день ми вже фактично тільки ними послуговуємося, але там до 20 назв. І чорнопіджачники, і чорнорубашечники, і кукурузники, і мамалижники, і трофейні солдати, і ще багато чого. Так як воно тоді називалося, і так як воно означалося, це явище. І факт в тому, що це явище було, і це явище потрібно хоч в якийсь спосіб, за умови відсутності документів і живих свідків, вивчити. Далі. Ще доволі цікаво виглядає постать Ватутіна в межах битви за Дніпро і звільнення самого Києва. Зараз доволі часто, як мантра, повторюється така річ.
Сталін наказав звільнити місто Київ до чергової річниці Великої Октябрьської соціалістичної, ну і так далі, революції. Фактично, щоб не обрало. Немає жодного документа, де був підпис Сталіна. Люди добрі, я не виправдовую зараз його. І за задумом Генерального штабу і за задумом Ставки, Київ мав бути звільнений не 6 листопада, а 7 жовтня. Тобто запізнилися як мінімум на місяць, і це запізнення воно дуже і дуже об'єктивне. Це перший момент. Другий момент. Звідки ростуть ноги оцього, що Сталін приказав? Спогади начальника політотдєла, по-моєму, першого українського фронту, Єпішева. В радянський час був дуже поважним політработником генералом. От він написав, що ми коли проводили комсомольські збори, партійні збори там, в частинах, то сказали, що мол, давайте ж ми вже, так сказати, піднатужимося. І до годовщини Великого Октября звільнимо місто Київ. Я думаю, що моє оце зауваження, як сказати, критичне, і це моє спостереження. Хто як його сприймає, це ми вже будемо говорити абсолютно інша річ. Але те, що людей підпихали до Києва, те, що поспішали звільнити Київ, це факт. Сталіну потрібен був звільнений Київ якомога скоріше, для того, щоб на Тегеранській конференції в рукаві мати додаткового козирного туза. Для того, щоб переконувати Рузвельта, для того, щоб переконувати Черчилля, що ж там у нас з другим фронтом на Європі. І Сталін на цьому додатковому туза в вигляді звільненої першої союзної столиці, чи столиці Союзної Республіки в межах тодішнього Радянського Союзу отримав. Далі. Говорячи про Ватутіна, про нього написано доволі багато, як позитиву, так і негативу. Серед негативу позитив не будемо. Про позитив не будемо говорити, тут і так все зрозуміло. Да? Талантливий воєначальник, вдохновитель, організатор побід, значить, який звільнив Київ. Серед негативу, значить, це той факт, що пачками як сірники спалював підрозділи, форсуючи Дніпро, звільняючи Київ, значить, ну і так далі. Тисячі і тисячі, чи десятки тисяч людей, які загинули, це все вина Миколи Федоровича Ватутіна. Ну, потрібно не забувати, що діями першої і другої українського фронтів вище над командуючими фронтами управляв чи коригував їхні дії ніякий маршал Місник Жуков. От, очевидно, потрібно частину вини Ватутіна і Жукова розділити на них двох. Це перший момент. Другий момент. Пам'ятаєте, газета, по-моєму, «Відомості» чи «Вєсті» свого часу опублікувала сенсаційний матеріал. Ад'ютант Миколи Федоровича Ватутіна після війни дав свідчення, що він чув приватну розмову Жукова і Ватутіна, де Жуков сказав, чим більше хохлов в Дніпрі потопимо, тим менше потім будемо відправляти в Сибір. Значить, ну, хто ж автор оцього свідчення? Ну, такий собі Юрій Коваленко. Я зараз вам тільки охарактеризую ряд його подвигів, а ви далі зрозумієте, яким чином ставиться до цього ствердження. Значить, ну, перше, на момент війни йому було 15 років, і він уже був бойовим льотчиком. На момент війни його ескадрилья була розбита, і він уже під Києвом воював як піхотинець і підбив німецький танк. Його приставили до якоїсь там нагороди, але нагороду не вручили. Далі. В 1943 році не полковник Ласкін, і частина штабу 64-ї армії ходила забирати нагородну зброю, пояс там і так далі, фельдмаршала Паулюса, а саме Юрій Коваленко, що всім дали Героя Радянського Союзу, тільки йому не дали, до речі, нікому не дали за факт прийняття фельдмаршала Паулюса Героя Радянського Союзу, а тільки йому не дали, і тут вишня на торті, що коли він, значить, під час нагородження спорив із Жуковим, то Жуков його обозвав фахлом, а він Жукова кацапом. Ну і вишня на торті, коли вони помирилися після цього і пили на брудершафт, то
то я не буду далі розказувати. Він цей хлопець каже, що він був молодий і що взагалі нічого не пив, і його стошнило. Тому це, знаєте, така собі, як на мене, тоді була сенсація, дешево, опублікував її Віктор Король. І вона внесла таку дискусію і стосовно битви за Київ, називається ця операція, в тому числі битва в битві, в тому числі і в битві за Київ, в тому числі і довкола постаті Ватутіна, ну і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що до цього потрібно ставитися критично. Ну і коли я побачив цього дядька в сучасне фото, я все зрозумів. Національна сорочка з орденом Отечественної війни. Ну, знаєте, такий комічний образ, не хочу казати погано. Для чого це було робити, для чого це було публікувати і так далі. Але знайшовся один український історик, журналіст Павло Правий. Він про нього написав хороший, російською мовою, розоблачаючий матеріал, де його назвав просто Леєнко, внук барона Мюнхгаузена. Бо там у нього ще й після війни був ряд подвигів, за які його чомусь ніколи нічим не удостоїли. Яким чином ставитися до цієї фрази? Чим більше хохлов Дніпря потоким, бо виходили статті прямо з такими заголовками, це була сенсація, жовта преса це писала. Яким чином до цього ставитися? Я думаю, що потрібно детально вивчити саму проблему чорної піхоти, ну а вже далі роздавати оцінки тим, хто коригував напрямки, тим, хто командував фронтами, тим, хто звільняв територію, тим, хто воював на плацдармах і так далі. Далі. Ще один доволі цікавий момент, або доволі цікава річ. Дніпро в радянській історичній науці зробили рікою героїв. Є таке видання. Дніпро, ріка героїв, виходила вона 80-х років. По-моєму, навіть і перевидавалася в 80-х роках. Значить, це збірник матеріалів і документів, в якому представлена картина битви за Дніпро, ну, у відповідному баченні напрямку з однієї сторони. А з іншої сторони там є додаток. Майже на 100 сторінок, де є інформація про всіх, хто був удостоєний звання Героя Радянського Союзу в битві за Дніпро. Так от, за радянськими підрахунками, це 2438 осіб. Вдумайтеся, майже 2500 навіть за радянськими підрахунками. Всього нагородження Героїв Радянського Союзу, по-моєму, 12 тисяч. 2438 – це тільки в битві за Дніпро. Ну, я вам маю сказати, що Донбаська наступальна операція не порахована сюди. Я вам маю сказати, що Житомирсько-Бердичівська не порахована сюди. Курсун-Шевченківська не порахована. Криворізька-Нікопольська не порахована. І Березнегова-Снігарівська і Кіровоградська також не пораховані. Я почав підрахунок, я знайшов ще майже 400 осіб, яких сюди можна сміливо додати. І я вам скажу таку річ, що по військам Другого українського фронту я вивів статистику. По національному складу, скільки людей отримало звання Героя Радянського Союзу? Ну, ясна річ, що перші займають хто? Росіяни. На другому місці йдуть українці, на третьому – білоруси. Чим це можна пояснити? Це пояснюється дуже просто. Обсяги Російської, Радянської, якої там Федеративної Соціалістичної Республіки і тодішньої УРСР – це різні речі. Перше, друге, територія РСФСР не була все окупована, була частково окупована тільки її європейська частина. Значить, ну, якщо ми все ж таки спробуємо посчитати по відношенню до населення, я думаю, що ми вийдемо на рівні позиції. Значить, але є там і доволі цікаві речі. Є Герої Радянського Союзу аліути, чехонці, ну і ще ряд таких доволі екзотичних народів, які зараз вже очевидно в Червоній книзі. Але вони таким чином все ж таки заявлялися про свою ідентичність. І ще один момент. Значить, що ми маємо? Ми маємо
ми маємо ще й отакі речі, які називаються просто Ілєнко, карикатура. От у вересні газета «Червона зірка», я не всі карикатури вибрав, я вибрав такі, найбільш промовисті. Значить, виглядає ось таким чином. Значить, це перша карикатура відображає те, що сталося після подій в районі Миргорода на Полтавщині. Друга – це середина вересня, 20 число вересня, значить, до звільнення Полтави. Яким чином виглядає гітлерська бухгалтерія, там уже йде перелік всіх речей, які радянська армія взяла під свій контроль. І що значить Гітлер втратив, ви подивіться, які вони там недолугі, вибачте, тупі і так далі. І ото бросок під Полтавою. Значить, діло було під Полтавою і еластичні друзі. Значить, Геббельс і його пропаганда, вони заявляли таку річ, що ми зараз не просто відходимо, у нас еластична оборона. І тут потрібно сказати, що все-таки десь німецька пропаганда в цьому випадку була права. Дійсно, оборона була еластична. Радянській армії на лівому березі не вдалося оточити жодної дивізії, жодного групування. Там, де намічалися на півоточення, німці звідти виходили. Тому можна все-таки говорити про оцю еластичну оборону. І до Дніпра вони відійшли гарно, і переправи на Дніпрі вони зірвали гарно, ну і, відповідно, ускладнили наступ радянської армії для того, щоб подолати дніпровський рубіж. Це версія. Жовтень. От подивіться, як гарно в жовтні, понтони, все так красиво, червона армія переправляється. От там ті, що на танках, от я коли дивлюся, я зразу згадую фільм «Батальйони просять огня», чуть ли не з піснями і плясками. І Гітлер з посадяном кругом переправляється, тікає. Значить, і за ним, от якщо вам не дуже сильно видно, Геббельс. Його, до речі, у німецькій пропаганді зображували з крисячим хвостом. Значить, ото Геббельс. Далі. Доклад о воєнному положенні. Значить, це вже жовтень, фактично захоплені два плацдарми. Це напередодні звільнення Запоріжжя. Ну, бачите, як виглядає Гітлер, як по ньому потопталися там і так далі. Ще раз наголошую, оборона дійсно була еластичною. І взяти плацдарми довелося величезною силою. І Манштейн не просто так розраховував, що він за цих двох виступів, контрольованих ним, де він ще тримається за Дніпро, спекне війська до Українського фронту в Дніпро назад. Доволі цікава карикатура у Запорожжя. От ви бачите, да? Дніпро, дніпровські плавні і така козацька шабля, значить, робить свою справу. От, говорячи саме про оцю карикатуру, потрібно звернути увагу на підпис. Так от вона «Січ». Фактично всю свою історію радянську до 1943 року, зневажаючи українську ідею, зневажаючи українську боротьбу і претензії України на те, що ми хочемо свою державу, вони згадали про Січ. І тут потрібно сказати ще й таку річ, що 10 жовтня, напередодні звільнення Запоріжжя було звільнене 14 жовтня, в радянській нагородній системі з'явився перший орден, ну, я б навіть сказав, національний, український, орден Богдана Хмельницького. Чого? Він був підписаний українською мовою. Напис «Богдан Хмельницький» був зроблений українською. Тобто не Хмельницький, а Хмельницький. Значить, він був трьох ступенів. Значить, це полководчий орден, кого попало, не нагороджували. Ну, потрібно сказати, що і тут радянська пропаганда залишилася вірно собі до кінця. Перша колективна нагорода ордена Богдана Хмельницького була, по-моєму, за звільнення Переяслава, але удостоєна, по-моєму, польська дивізія, якою командував Людвіг Свобода. Ну, я можу зараз помилятися. Ну, я для себе колись визначив той факт, що це, ну, знову ж таки, це інтернаціоналізм. Нехай буде все красиво, нехай буде все інтернаціонально. Значить, ну, така річ. Далі. Оце загравання з українцями. Орден. Далі. Переяславу Хмельницькому, чи Переяславу додали додаток Хмельницький в 43-му році, не в 54-му. Далі. Значна частина плакатів була жінки в
українському національному одязі і підписані «Солдат, родина, мать тебе зовет». Як правило, вона там була колючим дротом до чогось примотана і так далі. Тобто вони оцю українську карту, вони оцей український фактор все ж таки в своєму розумінні намагалися використати для того, щоб лишній раз підняти почуття там патріотизму і так далі. В загальносоюзних виданнях періодичних «Правда», «Ізвєстія», «Красна звізда» там доволі часто писалися такі речі. «Україна мать зовет», «Україна мать ждет тебя, твоего бойца», там, ну і так далі, тому подобне. От, про Україну згадали. Далі. Ще доволі цікавий і промовистий факт, як на мене. Дві самі відомі радянські нагороди після Героя Радянського Союзу. Це Орден Побєда і отой, що на Карловацькій стрічці трьох ступенів. Орден Слава. Повний кавалер Ордена Слава прирівнювався до Героя Радянського Союзу. Вони були, знову ж таки, запроваджені в радянській нагородній системі в період битви за Дніпро. 8 листопада. Звільнили Київ. Давайте, ось такий буде вказ, такий буде орден полководчий. Тому в моїй доказовій базі навіть отакі факти будуть відігравати свою скрипку в доказовій базі, тому що перелом все-таки бувся на Дніпрі, а не на Курській дузі. Так, і листопад-грудень. Листопад-грудень виглядає досить цікаво. Ну, на першій карикатурі ми бачимо, да? Такий бойовий Гітлер з біноклем і все, а далі він вже попрошайка. І знову ж таки, отам обіцянка, то міністр пропаганди Геббельс. Далі. Мечти і дійсвітельність. Ну, ви бачите, да? Центральна фігура Гітлер, Муссоліні з вилкою, хто там ще, ті всі промисловці, підприємці, які працювали на користь Рейха. Значить, і пірок Україна, Урал, Крим, Донбас, Кубань. І зверніть увагу, Україна, Крим. От як-то так, вже тоді була акцентація трохи не та. Хоча Крим тоді був дійсно не в межах УРСР. І то мечти. От така дійсвітельність. Всі з шишками, ну і як положено, ми перемагаємо. Ну і сама промовність, як на мене, це з Востока, Запада і Юга. Це вже карикатура, яка була зроблена після домовленості в Тегерані, де вже такий чіткий намек на те, що сталося з севера. І ви будете в повному кільці. Ну, отака битва, отакі мої спостереження, отакі враження. Я навмисно не вдавався в перебіг подій, я просто концептуально намагався звернути увагу на те, що на сьогоднішній день в межах військової кампанії виглядає нелогічно, і що потрібно як мінімум переосмислити. А як максимум поставити правильні акценти і намікнути пропагандистам, де ж ховалася перемога. Дякую.